Оперету «Жарт у трьох діях пошилися в дурні» Марко Кропивницький написав ще наприкінці позаминулого століття. Проте вона і досі змушує сміятись українських глядачів. Традиційний мольєрівський сюжет про спритного слугу і простокуватого пана тут засвідчив справжній сатиричний хист драматурга та його здатність змальовувати персонажів, вихоплених із життя. За сюжетом, у сусідів Мірошника Кукса та Коваля Дранко росте багато дочок. У одного 5, в іншого – аж 7. Самі жартують – цілий ескадрон. «Поліжка, Паласка, Оксана, Тетяна, Стесінь, дівка. Ну як ти дастиш їм раді?» У кожного із них старшу доньку вже треба віддавати заміж. У планах – за багатого чоловіка. Проте ніжна та лірична Куксова Оришка любить наймита Антона, а Дранкова Горпина – непокірна та бойова – Василя. Наймити разом вигадують та розігрують ситуацію, у кінці якої батьки таки мусять віддати своїх доньок за них, аби не пошитись у дурні. Сюжет простий та легкий. А актори Тернопільського драматичного театру під керівництвом режисера-постановника та народного артиста України Олега Мосійчука змушують глядачів сміятись від початку та до кінця. Я ніколи не переслідую мети в тому, щоб глядач прийшов і просто помирав від сміху тут, якщо це комедія, просто якщо у нього буде посмішка протягом, значить, дійства, значить, вже є певний результат. Якщо говорити про те, що складніше ставити, я знову ж таки в роботі завжди підкреслював те, що комедію втілити тяжче, аніж навіть таку добротну трагедію, тому що там все плотно, тому що там потужно зав'язані конфлікти і так далі. А от зробити таким чином, щоб глядач посміхнувся, це значно важче, аніж глядач би заплакав. На виставу «Пошилися у дурні» в театрі запрошують усіх тернополян та гостей міста.